Ну і наша держава отримає 80 леопардів один. Це перша версія. У середині року це станеться. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наголосив, що Німеччина тримає слово, цитата, ну і підтримує Україну постачанням бронетехніки та інших озброєнь, а також здійснює термінове надання необхідних запчастин і боєприпасів. Пан Пісторіус зазначає, що він особисто успішно і інтенсивно домагався від інших партнерів більшої підтримки для України. За словами урядовця, цього тижня стартувала підготовка понад сотні українських військовослужбовців на танках «Леопард-1». Це старіша версія, ніж «Леопард-2», але 80 одиниць – це серйозна допомога. Ми радіємо і такій кількості танків, коли вони і радянського зразка. Все це допомогою партнерів, звичайно, ми за це їм вдячні.